медичної допомоги, тобто зможуть сьогодні забезпечувати, надавати допомогу і сімейні лікарі. Зрозуміло, що відповідно консультування хоче ці туберкульозні служби. Є створення єдиного протитуберкульозного закладу в області. Ви знаєте, що ми сьогодні дійсно створили єдину систему, єдиний заклад, низку з маленьких якихось юридичних структур, які в цілому не впливали на надання медичної допомоги, тільки витрачали ці ресурси, але не отримали того відповідного результату. Тобто ми сьогодні створюємо, завершуємо створення єдиних протитуберкульозних закладів. Вже Дмитро Сергійович сьогодні акцентував увагу. Для нас надзвичайно і важливо, і ви це знаєте, це розширення, завершення, пішло введення того корпусу в роботу, де розширяється сама лабораторія, діагностика. І друге питання це сьогодні побудова корпусу, який би міг поєднати так називаємо інфекційні корпуси, які для нас є важливі. Щодо реструктуризації ліжкового фонду, то ми цим питанням займаємося не лише ми, але в цілому по державі така є ситуація, тому що є чіткий вироблений стандарт надання медичної допомоги. Він виражається в пакетах надання медичної допомоги. І для того, щоб надавати ту чи іншу допомогу, ми будемо відповідати тим критеріям, які є. І все-таки знову вектор робиться на надання допомоги в амбулаторних умовах. Ну, щодо приведення матеріально-технічної бази відповідності, ми сьогодні вже можемо говорити про те, що діагностика на зовсім іншому рівні. І якщо ми сьогодні говоримо про матеріально-технічну базу, якщо ми чи не запускаємо цей корпус, то матеріально-технічна база, особливо лабораторної і амбулаторної діагностики, вона надзвичайно розширюється.